померла від больового шоку. Чоловік 42 років під час конфлікту зі своєю матір'ю заподіяв їй тяжкі тілесні ушкодження, від яких жінка померла. 62-річну жительку Балти виявив у неї вдома знайомий. Він же й викликав правоохоронців. За даними експертизи, жінка померла від крововиливу в мозок та численних переломів ребер. Поліцейські встановили, що інцидент стався на тлі загострення психічної хвороби чоловіка. Спочатку під час агресії він вдарив жінку в голову, а коли та впала, почав бити ногами у тулуб. Фігуранту оголошено підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України і обрано запобіжний захід – поміщення до закладу з надання психіатричної допомоги. Слідство призначило низку експертиз, серед яких судово-психіатрична, що має встановити осудність чоловіка. За скоєне зловмиснику загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.